Прекрасно! Вітаємо місто Хмельницький! Стела із зображенням герба міста Хмельницького офіційно відкрита! Ваші обласні друзі! Звичайно, продовжуємо наш гарний і сонячний день, друзі! Сьогодні у Хмельницькому на острові Кохання, який посеред Південного Бугу, відкрили стелу з зображенням герба міста. Відроджено в 1990 році як історичний символ Хмельницького. Стелу виготовляли на хмельницькій філії київського підприємства з прокату металу. Його генеральний директор повідомив, коштувала стела приблизно 400 тисяч гривень. Цей проект ми розпочали на початку цього року. За півроку ми виробили цю стелу, встановили її. І маю надію, що вона простоїть довгий час і стане візитівкою вашого міста. Вона зроблена з металу, а також елементи пластику, тобто композиту. Ми маємо надію, що вона простоїть довгий-довгий час і не зіпсується, і не вицвіте. Буде червона, біла, як потрібно. Стела – це подарунок Хмельницькому від приватного підприємства, повідомив директор його хмельницької філії. Я переїхав в Хмельницький достатньо недавно, 2 роки проживаю в Хмельницькому. Дуже подобається це місто. І вирішив, що я повинен зробити щось на користь Хмельницькому. Історичний герб Хмельницького з другої половини 17 століття – 3 схрещені стріли. За словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, такий герб король подарував за доблесть пораненому 3 списами лицарю Флоріану Шарому із роду Замойських, власників Пласкирова. 3 списи на гербі згодом трансформувалися в 3 стріли. Володимир Гончарук каже, саме таке зображення та в таких кольорах обрали більшістю голосів хмельничани на відкритому конкурсі. Коли ми почали у 2017 року розробку бренду міста Хмельницького, тобто є в нас офіційний герб, затвердженим рішенням міської ради, але ми почали такий процес розробки бренду, брендування і затвердження кольорів міста. Ми проводили величезну кількість досліджень про те, з чим асоціюється місто Хмельницьке, з якими кольорами, з якими подіями, з якими знаками. І, власне, за результатами відкритого конкурсу, який проводився в Хмельницькому, власне, цих 3 стріли – це символізоване чи трошки перероблений офіційний герб міста. Він за результатами відкритого голосування був вибраний як бренд, як символ нашого міста Хмельницького. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Таксі або попутними транспортними засобами. Так добираються жителі сіл Кутюрженець та Марковець до Красилова, розповідає жителька села Кутюрженці Лідія Мусіченко. Востаннє пасажирський транспорт тут курсував 12 вересня. За словами жінки, до райцентру раніше доїжджали за 20 гривень автобусом. Тепер це коштує приблизно 250 гривень таксі. Ми так, як то мусимо їхати в той Красилів, в Хмельницький там легше добратися. Но ми мусимо в лікарню туди поїхати, мусимо поїхати, хтось пенсійний, хтось Гаського світ, хтось щось мусить там звіритися, бо ми прив'язані туди, як то адміністративно і територіально ми туди прив'язані. 81-річний житель села Марківці Євген Слабий розповідає, у понеділок терміново потрібно було їхати до району, та дістатись Красилова не було чим. Саме більше мені треба їхати в больницю. От мені треба було в понеділок поїхати, і нема чим. І нема транспорту. А як ходив часом десь туди, на край села, як він прийде на місяць раз, то я туди не дійду. Голова Кутюрженецької сільської ради Казимир Красуцький каже, автобус відсутній через відмову перевізника у наданні послуг. Та за його словами, все ж знайшли людину, котра погодилась надавати послуги з пасажирського перевезення. Зараз вже питання вирішилося практично на 90%. Буде створювати маршрутне перевезення, Чорноострівське АТП. Власник транспортних засобів, які будуть працювати на цьому маршруті, погоджує паспорт маршруту в поліції Красилівського району. І на тому тижні, середа-п'ятниця, будемо приступати до перевезення пасажирів. За словами нового перевізника Сергія Трояна, виїхати на маршрут зможуть тоді, коли погодять всі документи. Конкретної дати чоловік назвати поки не може. Понеділок виїде поліція, обстежа маршрут, паспорт маршрут. Якщо все погодиться, тільки тоді з документами ми можемо виїхати. Документів на новий маршрут ніхто не виїде, повірте, це порушено законодавство. Заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склоний каже, наступного тижня планують забезпечити жильців автобусом, який курсуватиме 2 рази на тиждень. З наступного тижня ми зможемо забезпечити хоча б 2 рази на тиждень
можливість для людей добратися до районного центру. А якщо все-таки з цим перевізником не вдасться? Будемо шукати інших перевізників. Ну, у нас іншого вибору чи варіанту немає. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Учасників, юнаків та дівчат 2002-2004 років народження, сьогодні змагаються в Хмельницькому на відкритому турнірі з вільної боротьби, куди приїхали юнаки та дівчата, борці вільним стилем із України, Білорусі, Молдови та Італії. Дванадцятирічна білоруська спортсменка Світлана Котенко перемогла в першій сутичці в ваговій категорії 35 кілограмів. Я трохи переживала, але врешті повірила в себе і виграла. Ми завжди перемагаємо, ми сильні. Чи принаймні намагаємося завжди вигравати. Головний суддя турніру, хмельничанин Юрій Дячок, каже, на відкриті змагання з вільної боротьби в Хмельницькій намагається потрапити спортсмени з усієї України та з-за кордону, бо місцеву школу боротьби вільним стилем вважають сильною. На Хмельниччині взагалі боротьба завжди була на високому рівні. І є дуже багато видатних спортсменів у боротьбі, які досягли високих результатів. І вони раді завжди до нас приїжджати. Ми спарингуємося з ними, їздимо до них на змагання, вони до нас. І плідна співпраця йде на користь як їм, так і нам. Цього разу змагалися спортсмени трьох вікових груп, серед яких, за словами Юрія Дячка, є перспективні борці з Хмельницької області. У нас є чемпіонка гімназіади всесвітньої в Марокко Іщенко Олександра, яка бореться в категорії 69 кілограмів. Ми розраховуємо на неї. У нас вже є дівчинка, яка здобула право боротися за золото, Олександра Гуменюк в категорії 46 кілограмів. Є дівчата, на яких ми розраховуємо. Також у нас є непогані хлопці, які можуть показати гарні результати на сьогоднішній день. 16-річна хмельничанка Олександра Іщенко у вазі 69 кілограмів першу сутичку мала з полтавською суперницею Альоною Височенко, призеркою чемпіонату України. Поєдинок був складним, каже хмельницька борчиня. За її словами, сили були рівними. Та зрештою Олександрі Іщенко вдалося перемогти полтавчанку Альону Височенко. Так, були рівні, але я трошки більше виклалась, напевно. І тому, напевно, і виграла. Спостерігаю за суперниками, дивлюся, які вони роблять прийоми, і треба не переоцінювати себе і недооцінювати інших. Змагання триватиме ще кілька годин, після чого суддівська колегія розпочне підбивати підсумки. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Змагання з бойового гапака. Це відкритий кубок області, на який могли приїхати спортсмени з усієї України. Сьогодні приймають участь не тільки хмельничани, не тільки Хмельницька область. З області є Нетішин, є місто Хмельницький.
Також до нас приїхали одесити, ви їх побачите, в них такі смугасті сорочки, морячки і моряки. Крім того, чернівці приїхали, вони теж постійно активно підтримують наші змагання, приїжджають для участі. І місто Вінниця, яке теж досить потужна федерація розвивається, там наші хлопці-хмельничани, які навчаються зараз у Вінниці і тренують там. Тобто Вінниця інтегрована частково, і хмельничани, і вінничани разом співпрацюють, розвивають бойовий гопак там. Секретар змагань Олег Гаделевич каже, спортсмени з нашої області виступають результативно. Наші спортсмени дуже гарно підготувалися, видно високий рівень майстерності. Щоб потрапити на ці змагання, спортсмени мали скласти іспит із техніки бойового гопака. Усі дані заносяться у спеціальну залікову книжку. Перед кожними змаганнями ми проводимо іспити із здачі технічних елементів, які вони повинні здати на оцінку 4 і вище. Тоді вони будуть допущені до змагань. Ось це зроблено для того, щоб рівень техніки спортсмена був постійно на високому рівні і вони показували хороші результати. Високі оцінки всіх дітей, тому що на такі змагання вони ж проходять допуск своїх тренерів. Тренер не пускає дитину, якщо вона не готова. Тому показники усіх позитивні. От. Крім того, ми ж лояльно відносимося, все ж таки це більшість юні молодь, діти, тому дається можливість навіть перездачі, якщо в залікових саме от, однотан-тан-двобій, якщо десь трішки збився чи трішки перехвилювався, дають другу спробу без проблем. Боєць із жовтим паском – хмельничанин Артем Мартинюк. Цей двобій розділу «Забава», тобто поєдинок за правилами легкого контакту, хлопець виграв. Це було якось дуже легко, бо він перший рік займається. А я вже доволі багато. Артем склав технічний залік перед змаганнями. Спортсмен перебуває на першому рівні бойового гопака, який зветься «Жовтяк». Скласти іспити наступний рівень «Сокіл» хлопець, каже, не зміг за станом здоров'я. Сама перша здача в мене була 4,0, далі дві здачі 4,1 і ця здача в мене була 4,3. Нам кажуть стійки робити удари і ми їх маємо виконувати. Поки що «Жовтяк», я «Сокола» здавав, у мене просто була одна проблема з ногою, і я, на жаль, не здав «Сокола». На відкритому Кубку області учасники змагалися в 4 із 5 розділів бойового гопака. У нас основних 5 дисциплін. Сьогодні у нас 4 дисципліни – це однотан, тандвобій, забава та борня. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».